Олександр Блохін створює моделі військової техніки у масштабах 1 до 72, 1 до 150, 1 до 200, 1 до 350. У його приватній колекції не менше 300 одиниць бронетехніки, відтвореної у масштабі 1 до 35. Говорить, улюбленим хобі займається часто, аби зробити якомога більше макетів. Робота кропітка. Зазвичай я щодня, годину-дві, це завжди я займаюся цим. Влітку трошки більше. Дрібні деталі у пластмасі, їх треба зібрати, розфарбувати, надати їм, так би мовити, історичної достовірності. Для цього потрібні креслення, архівні матеріали, книги. Олександр Блохін збирає військову техніку часів Першої, Другої та Північної війни. Але цікавиться і сучасними здобутками військових інженерів та втілює у свої витвори. Каже, зараз опрацьовує одразу декілька моделей. Зараз у мене в постройці. Зараз у мене у побудові український оплот Н і самохідка періоду Другої світової війни Су-100. Але вона у великому 16-му масштабі. Там всередині все. Двигун, боєприпаси, все є. Вона у мене в роботі десь 80% вже зроблено. Після цього я планую робити у 700-му масштабі «Титанік». Виставку військової техніки відвідав миколаївський історик та журналіст Олексій Пилипчук. Розповідає, вражений майстерністю та працездатністю Олександра Блохіна. Дійсно, моделі, які тут Олександр Петрович виставив, достойні найвищого захвату. Ну, ви бачите, які тут моделі і скільки у них насичення. П'ятикласник Тимофій Старков розповідає, на таких виставках ще не бував. Дуже крута виставка. Це неможливо забути. Найбільше мені все ж сподобалось, це многобашенний танк Т-35 з екіпажем 11 чоловік. Це радянський важкий танк. І брав він многобашеністю. За фахом Олександр Блохін – інженер, але більшість свого часу присвячує іншій справі. Він – один з найстарших моделістів Миколаєва. Створює свої роботи 50 років. Цікавитися став історією, десь ще з дитячих років. Десь раніше ще, до цього. Але втілювати, так би мовити, все це у модель почав у 68-му році. Перша модель – це вітрильник був у мене «Меркурій» з журналу «Юний технік». Триватиме виставка військової техніки до кінця 2018 року. Володимир Степанов, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини.